Всім привіт! Квітування березня 2021 року. Aedes або Сідерія японіка. Дуже ароматні квіти, захоплююся нею. Ближче так. Невеличкі. 2 до 3 см у діаметрі. Дуже має приємний аромат. Інтенсивний, але не занадто, не нав'язливий. Вже вона в моєму відео була, квітне десь двічі на рік. Перше квітування було взагалі на 2 квітконоси. Росте в вологоємкому субстраті. Кокосові чіпси, кора зверху мох. Тетрасвіс С1 цього разу вирішив побути альбою, альбовою формою. Червоних пелюсток немає, дві квіточки, ось як виглядає кущик. Купувався в розмірі 2,5, але насправді він був гарний 1,7, ось так сказати. Тут у нас три квітконоси, які вже квітли, зараз ще вони думають, ростуть і думають. Дуже часто таке в мене трапляється, що бутончики засушує, ось два є. Будуть вони розвиватися далі чи ні, невідомо. І четвертий квітконіс у нас тут росте. Тобто на квіти не щедрий, але щедрий на квітконоси. Має аромат. Аромат у нього специфічний. Мені схожий на мило. Мило таке, як би сказати, біле, котре для виведення плям використовують. Ну, зрозуміло, що не один в один, але щось схоже на то є. Такий пахне, лише якщо понюхати квітку, але досить відчутно пахне. Тобто не нав'язливий аромат. Губа така ворсиста, біленька, білосніжна, наречена. Березень у мене досить багатий на квітування. Фаленопсиси, більшість квітне. Мільтоніопсіс Хадсон Бей розкрив свої квіти. Три квіточки всього він видав. Але рослина слаба. У моєму догляді 2 роки. Але якось дуже важко він проходив адаптацію. Рослина була слабенька. Я вибирала кущ. Вибрала такий побільше. Думала, о, багато бульб. Здорова рослина. Але виявилося, що просто в тому горщику сиділо 2 маленьких кущики. Тобто 2 кущики – це добре, звичайно, але вони маленькі, слабенькі, там, здається, і по 3 бульб не було. Ось тому потроху нарощуємо зелену масу. 1 кущик, ось цей, трошки краще себе почуває, є новий ріст, він зараз квітне. А 2-й кущик зовсім сумно йому. Але сподіваюся на краще. Квітки великі, мільтоніопсіса, діаметр 8 см. І має аромат дуже приємний і досить сильний, досить інтенсивний. Ось така квітка Hudson Bay. Мій доморощений сінголо фаленопсис. Чому доморощений? Тому що це насправді мені віддали дітку. Попросили допомогти зняти і вкорінити, ну і віддали її. Видав квітконіс і лише 1 бутон визрів, розкрився. Ще 1 засушив. Квітка в діаметрі 11 см. Це перше квітування. Рослина вже досить велика у мене виросла. Ось як виглядає. Всього 2 квітки, але які? Беллара Марфіч Ренесанс. Можливо, не Беллара, але якась камбрія. Не пахне зараз. Минулого разу, як квітла, був якийсь аромат. Дітка на пеньку Літл Зорро розпустила свої бутончики. 4 квіточки
Три квіточки, один бутон. А один бутон ще я зламала. Квіт нецікавий голландський гібрид. Схожий на чорну птічку, як то кажуть, сорт такий, але це не він. Квітування влітку я вставлю, покажу, як виглядало. Квітка змінилася абсолютно. Якби я її купувала не квітучою, то була б впевнена, що це пересорт. Квіти воскові. Продовжує квітування Green World Snake Skin. Щоб не затягувати відео, пройдуся просто по вікну. Рожева міні моя, яка зі мною з жовтня 2016 року, коли я захопилася орхідеями. Продовжує квітування моя невідома Камбрія Сюрприз. Практично по одному бутону залишилося, попередні вже відквітають. І по бутону залишилося ще не розкритому. Ось так квітне у мене дикий кіт. Досить крупні квіти видав. Це реанімашка. Відновила практично з нічого його. Ну, я ж любительниця купити оцінку. Такий насичене таке забарвлення щільне, коли плями в нього позливалися, від прохолодних умов утримання його. Квітка більш насиченого кольору виходить. Продовжує квітувати міні. Наомі. Мій пелорик єдиний, метелик. Ось такі квіти в нього. Знову міні. Ось така. Little Zebra. Мультифлорка. Любить такими хмарками квітнути. Стюартіана Бразе Пікачіп. Так, продовжує квітнути моя жовтенька. Блек Баттерфляй. Пафа ще, але вже збирається відквітати. І жовтенький вже он квіточку потрошку згортає. Не буду обходити стороною Phalaenopsis Red Lip. Реанімашка з епіцентру. І наостанок розпускається у мене ось таке чудо. Скільки я чекала цього квітування, ви навіть не уявляєте. Про неї я зніму окреме відео вже, коли вона розкриє повністю квіточку. Я сподіваюся, що це станеться. Ось. І розкажу в окремому відео про неї детальніше. Колір справді червоний. Дуже ефектно виглядає. Навіть ще до кінця не розпустившися. Але квіточка невелика. На цьому буду закінчувати. Всім гарного настрою. Пока-пока.